Колона танків прорвалась з Республіки Білорусь. Така легенда навчань бійців Волинської бригади територіальної оборони. Там, де вони оберігають північний кордон, все ж посунули ворожі танки та БТРи. Наші бійці висуваються на позиції і розгортають свої списи – протитанкові гранатомети. Розрахунок! Знищити правий танк! По танку вогонь! Гранатомет добре зарекомендував себе під час оборонних боїв. Це ефективна і надійна зброя. Це досить потужний і точний гранатомет, який може уразити, починаючи від БТР, БМП, БМД і закінчуючи танками навіть найновіших модифікацій противника. Станковий гранатомет простий в обслуговуванні, але щоб ефективно його застосовувати, потрібна не лише фізична сила, а ще й розум, кажуть бійці. Без точного розрахунку ціль не вразити. Красавчик! Виражай! Приносить сюди, до мене, без мене! Швидко відстрілялися, швидко перемістилися. Переносна гармата постійно стає в нагоді під час бойових завдань. Хлопці відпрацьовували порядок враження противника, висування на вогневі позиції, зміна вогневих позицій, ведення вогню, прикриття і відступ після здійснення ураження противника. Очевидно, що хлопці з кожним разом набувають нових навичок, розрахунки спрацьовують між собою навідмінно. У разі реального наступу ці військові першими зустрічатимуть ворога. Тож на навчаннях бійці не втомлюються відшліфовувати свої навички. Я дуже задоволений результатом своїх двох розрахунків – 6 із 6. Це дуже класно. Над чим працювати? Ну, напевно, більш, щоб були впевненіші дії, злагодженість, ну і швидкість виконання всіх завдань. Чим ближче до нас підбирається ворог, тим інтенсивніше тренуються наші бійці. Усю умовну колону ворожої техніки розбили вщент. Розрахунки виконали завдання в повному обсязі. Було знищено 15 танків, 10 БТР. Оцінка відмінна. 10 місяців бійці тероборони Волині пильнують кордон з Білоруссю і стежать за усім, що відбувається з того боку державної межі. Вона тут непорушна, та армійці весь час у бойовій готовності і надалі укріплюють рубежі. Усі шляхи та ліси нашпиговують мінами. А там, де ворог може спробувати пробратися, руйнують мости та підривають дороги. З Волині з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».